Друзі, в мене останнім часом підгорає. Я зараз спостерігаю, як деякі школи трейдингу зіскочили з теми смарт-мані, яку сліпо старалися всім впихнути, і всім почали говорити тему кластера, про яку ми говоримо вже з моменту заснування цього YouTube каналу. Кластера – це класна тема, я не спорю, але тут дуже важливо знати, коли їх використовувати, коли ні. Бо може бути, як казала моя бабця, застав дурного Богу молитися, він лоба розіб'є. Давайте зараз коротенько я вам покажу, поясню, де кластера реально супер, бомба, ракета, а коли це повне гімно. Будемо дивитися на прикладі цих трейдів, які я взяв, які прям ідеально відпрацювали. Цей лонг по ефіру, який я брав, бачите, 6 листопада, я брав лонг, ціна якраз почала цей сильний трендовий рух, що було основне підтвердження. Коли я заходив в лонг, я хотів шукати від низи діапазону, зайти в лонг. Але в моменті по ефіру вискочило величезні ось ці об'єми 23 тисячі і 19. Тобто ціна виростає і хтось підставляє великі об'єми, вони принтуються, знову підставляють і ціна закривається вище об'ємів. І як бачите, реакція на ці об'єми така доволі велика. Мені вийшло витягнути оцих 9% руху, в цілому ціна виросла 23. При тому, що тут стоп-лосс, коли великі об'єми, великого не потрібно, бо якщо вони реально сильні, вони, бачите, навіть лоїв локального діапазону не перебувають. Тобто вам приклад того, коли кластера посилили ситуацію, яка і так була класна. Тобто у нас був початок сильного тренду, піднялися об'єми, на продовження просто красотулечка. Йдемо до другого прикладу, і в кінці я якраз вам підсумую, щоб ви це все побачили. Перед цим, друзі, хочу нагадати, що ви зараз можете скачати PDF нашу по наших торгових стратегіях, по тому, як ми відкриваємо трейди, коли закриваємо, в яких циклах ринку воно краще працює. Чому для вас це дуже важливо? Тому що новачок в більшості випадків не знає, що робити, і найлегше, що ви можете зробити, це впертися на наш досвід, який ми здобували доволі багато часу. Наші помилки наших студентів, які ми для вас по факту підсумували. Перевага те, що вона буде для вас безкоштовною, де ви отримаєте багато цих матеріалів. Посилання в описі, ви залишите заявку і ми вам її надішлемо. Другий варіант – це АПТ-шка. Тобто по АПТ я брав ось цей трейд, бачите? І що тут було? В моменті по АПТ хтось скинув 500 тисяч монеток на споті. Тут є 438 в цьому кластері і вище 49 тисяч. Тобто на цей момент це було прям дуже багато. І воно ось тако виглядало на графіку. Бачите, оце графік. І ось тут прям сам верх, бачите, оце синеньке. Це приклад, як вам профіль об'єму, наскільки він точний, він показував прям конкретний рівень. І подивіться, що відбулося далі. АПТ-шка з того моменту упала сюди на 25%, потім на 40%. Ну і потім взагалі на 70%. Тобто оця ситуація, вона дуже посилила точку входу. Давайте подивимося ще третій варіант, і тоді я вам підсумую, щоб ви зрозуміли це все. От інша ситуація по ефіру. Бачите, ефірку ми взяли в лонг від цього невеличкого боковика. І що там відбувалося? Там в моменті хтось підставляв ось тут на фьючерсах 15 тисяч і на споті так само 20 тисяч. По ціні 19-12. Тобто, якщо ми подивимося, ціна 19-12, це якраз прям 19-12, бачите? От чуть-чуть вище точки входу. Тобто тут хтось підставляє великі об'єми і ціна зразу затухає. Замітьте, що об'єднують всі ці ситуації. От, наприклад, по ефіру. Ціна була в красивому лонговому тренді. Тобто відбувся лонговий тренд, розторговка. Ціна вийшла вище боковика, нова розторговка. Тобто це було продовження по тренду. Тобто коли order flow у вас продовження по тренду в сильній зоні, тоді у вас буде найкраще співвідношення ризику до прибутку і дуже велика точність. Тому що перевага order flow, що ви за рахунок цього будете мати дуже-дуже коротенький стоп. Скажу чесно, я тоді ще не так багато тих ситуацій відторгував, бо я вже за цілий рік їх більше відторгував. І бачите, я раніше які невеличкі рухи тільки витягував, 2,3%. А зараз, бачите, вже 8, вже в пару разів більше. Скажу чесно, я якби зараз з теперішнім досвідом, я би чекав би, я би витягнув би як мінімум в разі 3-4 тут більше. Але розумієте, в чому перевага цієї ситуації була? Що тут був дуже коротенький стоп-лосс. Тобто стоп-лосс тут був взагалі приблизно 0,5% стоп-лосс. І співвідношення ризику до прибутку, навіть те, що я велику частину тут скинув, все рівно було майже 1 до 5 на цьому трейді. В цьому і є основна перевага order flow. Бачите, тут в мене об'єм був 100 тисяч, і я заробив $1153. Це вам приклад того, як order flow може посилити. І замітьте знову, ось оця ситуація, це є продовження по тренду, і воно посилює угоду, дає красиву точку входу, коротенький стоп-лосс. В чому різниця по АПТ? Що тут же був кульмінація, тут же були величезні ліквідації по вершинкам, і вже насправді відбувся злом тренду. І ціна вже виходила в протилежну сторону. Це складно іноді в моменті це усвідомити, що це вже тренд 100% зламався. Але це була вже нова структура,
Тобто ми вже, бачите, ми вже зламали структуру, і це вже була нова структура, і цей об'єм був її продовження. Друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться і підписуйтесь в Telegram, де ми ділимося багатьма матеріалами, які поможуть заробляти. Тобто, підсумовуючи це все, ви бачите, що order flow, от вам ще раз великі об'єми, дуже красиво йде в продовження. А от подивіться, великі об'єми кластера проти тренду. І що? От вам так само великі об'єми 16 тисяч, 14 тисяч, 10 тисяч. Ну, тобто дуже великі кластера. А ціна проти тренду в кращому випадку, що зробила, дала, ну я думаю, 3% відкати. Навіть 3% не дала відкату і продовжила тренд. Тому не ведіться, кластера це не є як то срібна куля для вампіра. Їх потрібно використовувати лише в правильних місцях по тренду і в місцях злому тренду. В всіх інших ситуаціях вони тільки вас будуть запутувати, бо ви будете дивитися, ой, тут якийсь кластер вийшов, що з нього буде, а з нього не буде. Друзі, нагадую про PDF-ку, скачайте її, щоб ви розуміли, коли варто використовувати, коли ні. І прямо зараз я для вас підготував відеоурок про налаштування цих кластерів, оцього шаблону, щоб ви могли їх використовувати разом з іншими інструментами, які одне одного доповнюють, щоб ви, як бабця казала, не били поклони і не лопашили свої лоба. До зустрічі!